Вітаю! Ми знову на проєкті «Проактивний педагог» і наша сьогоднішня зустріч досліджуємо штучний інтелект. Дуже раді бачити постійних учасників нашого клубу, пані Олена, вчителька біології, і пан Дмитро. Тож, будемо сьогодні встановлювати, в якому порядку і що ми підготували. Я б хотіла поділитися таким сервісом, як GammaApp, який створює презентації. Ось, невеличка така в мене буде доповідь. Чи підготували щось на сьогодні пан Дмитро і пані Олена? Ну, в мене буде ще менша доповідь, тому що я хотів розповісти про один сервіс, що розв'язує математичні задачки. Але розповім про те, що в мене з цього вийшло. Ось так. Добре. Пані Олена, як у вас? Моя доповідь продовжить цей невеличкий логічний ланцюг таких неважких ресурсів, також неважкий, дуже простий у користуванні ресурс Festize, де можна створювати кросворди і має ще декілька можливостей. Супер, дуже дякуємо. Та з вами почнемо. З вашого дозволу я почну. Поділюся екранчиком. Чи бачите ви? Бачимо. Так, на блозі Education Пахомова, Blogspot, було створено таку невеличку публікацію створення презентації за допомогою штучного інтелекту. І одна із сторінок присвячена такому ресурсу GammaApp. Вони позиціонують себе як сучасну платформу для створення презентацій. І можна використовувати штучний інтелект для того, щоб по промпту створювалася презентація. Ось приклад презентації, яку я вже пробувала зробити, «Вплив математики на різні сфери життя». І інша презентація, яку було зроблено на цьому ресурсі, це різдвяний паук, символіка та історія. І можна цю презентацію завантажити у PDF-форматі, у PowerPoint-форматі, розташувати, наприклад, на Google диску поділитися, або просто вмонтувати на сторінку блогу або сайту. Тож, зареєструватися можна з Google аккаунту. Це приклад презентації, яку створив штучний інтелект, чому вивчення математики важливо. Після того, як створюється презентація, її можна редагувати, частини виділяти, картинки змінювати. Ну і потім можна цю презентацію завантажити або у PDF-форматі, або у презентації PPTX. Якщо ми заходимо на цю сторінку, то ми бачимо, що є шаблони певні. Можна подивитися, який шаблон підходить обрати. Мені дуже сподобався тут, коли я дивилася шаблон, команда. Цей шаблон присвячений проєкту. Дивіться, яка команда. Для того, щоб створити за запитом, потрібно зробити, натиснути, створити за допомогою штучного інтелекту. І тут опції, дивіться, можна додати певний текст, або можна навіть імпортувати файл. Я не пробувала, щоб імпортувати файл або док, або PDF, тобто, якщо є розробка уроку. Можна завантажити цю розробку і по розпізнанню цього документу буде створена презентація. Але я пробувала створити на основі промпту. Потрібно обрати мову, воно підтримує українську мову. Можна обрати безкоштовно 10 слайдів. Можна і більше, але це вже в платній версії. І, наприклад, написати певний промпт. Так, не знаю, давайте напишемо сніжинка.
І ми створюємо, що таке сніжинки, формування сніжинок, структура сніжинок, різновиди сніжинок, унікальність кожної сніжинки, фактори, що впливають на форму сніжинок, як сніжинки впливають на природу, легенди та вірування про сніжинки, фотографування, використання сніжинок у мистецтві. Все це можна видаляти або навіть змінювати в залежності від того, що ви хочете, яке бажання, як ви бажаєте. По тому, щоб створити цю презентацію, от дивіться, тут продовжити і буде 40 токенів буде взято. При реєстрації мені пропонують 400 токенів, тобто це 10 презентацій. Потрібно обрати якийсь шаблон, ну, якщо це про сніжинки, то може щось таке блакитне візьмемо. Так, і ось натискаємо «Згенерувати», потрібно трішечки почекати. І де текст, який можна потім редагувати. І вносити певні коригування, так? Ми бачимо, що ось створилося. Сніжинки – невеликі кристали, що утворюються з водяної пари в атмосфері. Кожна сніжинка унікальна, зі специфічною структурою та формою, що робить її захоплюючим об'єктом вивчення. Ну, ось тут все зроблено перед вами за одну хвилинку. Далі можна поділитися. Ми бачимо, по посиланню можна подати або зробити експорт, і це не будуть забиратися токени, можна експортувати в PDF або в PowerPoint, або вставити на сайт або блог. Ось, і ось така презентація. Ці картинки теж можна редагувати, можна додавати власні, можна змінювати. Весь текст теж редагується. Ось повністю робить таку розбивку. Ось такий в мене сервіс. Але кожного місяця не додається нічого. Єдине, що дається, це 400 цих токенів одноразово. Або заводити тільки інший аккаунт, щоб продовжити це. Тарифний цей план на місяць 8, але потрібно, я думаю, дослідити ще функцію, якщо PDF-документ досить гарно сформований уроку, так, і якщо програма може дійсно аналізувати і створювати відповідні ілюстрації, що потрібно, ну, декілька хвилин витратити на те, щоб привести до ладу цю презентацію, то, можливо, можна заплатити одноразово і створити курс. Ось такий в мене ресурс. Як ви вважаєте, корисно, не корисно? Користувалася, можливо, цим ресурсом? Дуже корисно, економить час. Ну, мені теж здається, набагато легше, набагато швидше щось змінити, якщо ти знаєш в голові певні моменти. Ми дуже багато часу приділяємо на те, щоб створити те, що у нас є в голові. А змінити – це швидше. Це швидше. Тобто, так мені здається. Добре. У нас під'єдналися нові учасники. Раді вас бачити. Ну, добре. Так, будемо інкогніто. Будемо продовжувати з вами нашу зустріч. Так, можна я так? Так, будь ласочка. Так, зараз. В мене така... Так, я хотів розповісти про сервіс. Зараз я його покажу. Сподіваюся. Увімкнулась? Так. Сервіс називається MES GPT Pro. Ось так вони його
назвали, вони його рекламують як сервіс з генеративним штучним інтелектом, що дозволяє розв'язувати якісь математичні задачі, що тут можна завантажити текстом чи формулою, він усе докладно, покроково розповість, як він це робить, все пояснить і все буде добре. Я намагався про це розповісти, думав так, але коли я став його перевіряти більше разів, ніж 2-3-4, виявилось, що в якихось випадках він працює правильно, в якихось випадках він працює неправильно. Тому якщо коротко, то користуватись цим сервісом, на жаль, не рекомендую. Вибачте, тому що ми не можемо, не дослідивши докладно, зрозуміти, коли результат правильний, коли ні. Зараз те, що ми дивимося на екрані, це приклад того, що він розв'язав правильно. А це задача, те, що він розв'язав неправильно. Чому взагалі це було б цікаво? Я поки що не знаю таких сервісів, на жаль, які це роблять. Тому що якщо генеративний штучний інтелект може правильно там у 99% випадків розв'язувати математичні задачі правильно, те, що людство вміє робити, то, в принципі, для нього немає ніякої різниці розв'язувати ті задачі, що людство розв'язувати вміє, чи ті, що людство розв'язувати не вміє. Тому може тут виникати якісь нові ідеї розв'язання тих математичних проблем, що поки що не розв'язані. Але, на жаль, хоча вони тут в них є платна версія, тому я їх можу так коротко характеризувати як шахраїв. Тому що якщо ви робите спеціалізований математичний сервіс, який вам дає невірне розв'язання задачі, і берете ще за це гроші, ніяк інакше, як шахраїв характеризувати не можу. Скажімо, якби авіакомпанія була з шикарним сервісом і класними літаками, які б літали не туди, куди ви купили квиток. Щоб не завершувати на негативній ноті, я хочу показати інший сервіс, який рекомендую використовувати, Wolfram Alpha. Вони обіцяють сюди якось прикрутити штучний інтелект, поки що цього, здається, немає. Але ж цей сервіс, який формалізований, ось тут перевіряти не треба, він усе покаже правильно. В них там принаймні більше 30 років досвіду створення програм такого роду. Тут реалізована уся шкільна математика, уся вища вузівська математика, матаналіз, лінійна алгебра, тензори, матриці, вектори. Усе це тут правильно. Специфічний доволі інтерфейс, до нього пристосуватись треба. Не покажу, це аналіз функції якоїсь. Давайте щось вигадаємо там. Це те, що я йому писав, да? X там в п'ятому ступені мінус... сім в ступені х плюс 20 мінус 7 в ступені х, все одно корені будуть. Подивимось, як він його проаналізує. Контур
А, вибачте, тут великі, маленькі літери, не одне те саме. Так, знайшов два корені приблизно, ну, точно розв'язати тут не можна. Визначив рейндж, розклав в ряд, похідна, інтеграл. Тобто, щодо такого математичного помічника рекомендую Вольфрам Альфа, ну, а я буду продовжувати шукати щось таке, що на базі генеративного штучного інтелекту нам буде давати правильні відповіді, а не те, що тут пропонують деякі сервіси. Ну, ось такий в мене сьогодні сумбурна доповідь. В мене все. Дуже дякуємо, цікаво. Головне, що ми знаємо, це не 100% дає правильну відповідь, тому потрібно бути вкрай обережним. І дякуємо за програму. Вольфрам Альфа 100%. А те, ну, вибачте, навіть і не 80. Да. Тобто шукати, де він помилився, де ні, ну це така історія, не дуже цікава, мабуть. Дуже дякую. Тут трішечки математики, це вже специфічна така область, але теж потрібно. Я думаю. Ну, Вольфрам Альфа рекомендую для самоперевірки. Тобто ми щось пишемо, ми можемо помилитись, він помилитись не може. Так. Добре. Дякуємо. Так. Я думаю, що якщо математики нас подивляться, то можливо цей Вольфрам Альфа будуть використовувати. Так, пані Олено, чекаємо ваших найцікавіших родзинок. Я хочу вас ознайомити з ресурсом Festize. Він має декілька можливостей, вони дуже прості у користуванні. Так. Так, скажіть, видно мій екран? Так, все бачу. Ну, щоб зайти на сайт, потрібно залогуватися через власний аккаунт. І ось, власне, розкладка тих можливостей, які він пропонує. Він пропонує зробити банер-розкладку, але єдине, він чомусь не розпізнає, не знаю, українську мову. Ще не навчили його розпізнавати українську мову. І якщо ви будете робити розкладку, вона тільки чорним кольором дається, не розфарбовується в інший колір. Ну, це так, знаєте, погратися можна. Ну, якщо я напишу, наприклад, ну, напишу, біологія напишу. Так, тут дається попередній перегляд, тут можна змінювати, скажіть мені, будь ласка, як називається, не курсив, може бути шрифт. Тип шрифту і, відповідно, зображення А3, А4, ну, лист. І якщо я оберу, наприклад, кур'єр, шрифт, попередній перегляд, завантажити, що воно, ось. Так воно буде виглядати. Так, щось не виходить. Ну, мало б бути би всі літери, не вийшло. Другий ресурс – це ребус. Я дітям пробувала давати, дітям зайшло, вони відгадали. Ну, наприклад, дивіться, якщо я напишу слово так, атом, ой, бачите, ось він мені видав такий ребус, red, sure, замість R прибираємо, залишається at, will, ox, і замість
X, M додаємо. І отримуємо атом. Можна ще пробувала на уроці географії. Із двох слів, наприклад, природні зони. Да? Так. Але коли ви будете складати ребуси, добирайте такі ребуси, щоб діти змогли відгадати, бо не всі назви англійські вони знають. Ну, от бачите. Так. Природні зони, хет, капелюх. І далі показано, як змінюються літери. Літери. Наступний тут ресурс – це якийсь вірш або якась цитата може бути у вигляді спиралі, у вигляді серця, наприклад. І у вигляді хвиль. Ну, я підготувала була до уроку із теми «Будова серця», то у мене було вірш і ось попередній перегляд. Серце брала, вибачте, ось так виглядає, чомусь у мене не... Ну, тут він вірш розпізнав. Я вам зараз покажу, який він мав вигляд. Чомусь він у мене... Зачекайте. Ось так виглядав. Як? Спокою не знаю, постійно відчуваю. Вам видно зараз чи ні? Ми зараз бачимо саму програмку і... Частинку серденька. Чухай, чухай, туплак. Добре. Зараз я вам покажу. Не виходить у мене. Так. О, так, ми бачимо серденько. О, так він українську мову розпізнає. Так, серце, тут він розпізнає серце, спокою не знає, щось постійно відчуває, горе, радості, кохання. Ну тут я взяла два стовпчика в вірші. Якщо я візьму один, воно буде значно більший шрифт, відповідно, і трошки менше потрібно буде часу, щоб його прочитати. Ось так. А то можна зробити декілька куплетів, і вони, щоб серденьки ці розташували в порядку. Можна так, да. Можна у вигляді хвилі, дивіться, буде цей вірш. Ось, бачите? Угу. Можна у вигляді просто спіралі. Теж українська мова? Да, українська мова підтримує. Далі тут нам пропонують хмару слів. Угу. Хмару слів в залежності від того, скільки слів, відповідно, ви напишете. Стільки слів буде використовано на цій хмарі. Ну, я думаю, що ментіметр краще працює, хмарослів сам створює, коли діти на уроці говорять свої асоціації. Колективно, так. Да. Одна хвилинка і да, всі. Ну, а так, щоб погратися, знаєте, тут мій логотип, можете обрати логотип, змінюєте слова, що там. Ну, у мене одне слово – біологія. Трошки. Так, я дуже швидко. Біологія, тут хай буде science, наука. Звісно, що це не найкращий ресурс для створення логотипів, але може бути і так, якщо немає. І можна завантажити, да, в PDF? Так, можна завантажити. Як в якому? Дивіться, завантажується ось так. І це буде PDF, в якому? Або картинка, як PNG? Це картинка, бачите? PNG. Бачу, PNG. Супер. Просто картинка. Ну, а далі, щоб погратися чисто так, фотографії свої для Інстаграму, бачите, пропонують, можете завантажити, вставляти. Угу. Ось в такому вигляді. Тут карткова гра, хто любить в карти пограти, може і так. Ну, таке, чисто пограти, знаєте, вже інші ресурси. Ну, як варіант, чому б і ні, знаєте.
Може бути. Так. Це безкоштовно? Безкоштовний, да. Угу. Дуже супер. О, дуже раді вас бачити, пані Людмила. Дякуємо, пані Олена. Ви завжди привносите такі цікавенькі родзинки до нашого клубу. І є, як то, порозмислити, де це можна дійсно впровадити, щоб воно було корисним. Ну, от я думала, що перше в мене якісь частинки віршиків, або, можливо, щось, що має якусь стрічку часу, і потрібно ці серденьки або спіральки розташувати у певному порядку. І яка команда швидше це зробить, та й отримує якийсь там бонус, як для розігріву перед уроками, або для закріплення якоїсь однієї теми. То теж можна, мені здається, використати. Так, раді вас бачити, пані Людмило. Чи почерпнули ви щось корисне? Ну, тут я трошки перепрошую, бо так виходить, накладається, там має ще одне трошки, скажімо, заняття, то не завжди можу вчасно долучитися. Дійсно, багато корисного, мені дуже подобається, ну, не завжди, кажу, виходить, до вас потрапити. Дещо використовую, дещо намагаюся сама працювати, ну, досліджувати. Не знаю, чи хтось, можливо, вже і працювали, ви знаєте, такий теж, як сайт нейромережі Нота, який дає можливості відео перевод, ну, наприклад, відео є, а воно переводить у текст. Ти можеш вставити відео з інтернету, з Ютубу. Ну, я пробувала поки що тільки одне, буквально досліджувала. І зараз я тут ще не вмію добре. Якщо спробую екран нагорі поділитися. Так, я бачу, що цей. Розберуся з ним, бо всі позакриваю лишні свої. Зараз, бо кажу, тут трошечки воно ось. Знаєте, ось бачите, є такий Нота, і от я пробувала спецпроект «Історія». Це був покликання з Ютубу, ну, бо я тут кажу так швиденько, і ось воно мені те, що там говорилося, воно мені ось дало такими тезами, якби те, що говорилося в відео. Що можна його. Я ще до кінця зараз, ну, треба повернутися по спробу, як воно ну, там правильно вставляється. Ось тут є такий, можна тут і Google календар, це є такий, як і нотатник, тут можна записувати якісь свої, ну, створювати папки. Є таке знайомство з Нота, але, звичайно, англійською мовою, на жаль, трошки треба перекладача, я не все можу почати. Є ось такий швидкий огляд, воно ось показує, що можна робити, як його записувати. Хоча розпізнає українську мову і відео мені українською мовою, те, що було, воно видало українською мовою. А якщо ви вгорі нажмете оцю кнопочку, де у вас зірочка стоїть? Воно зможе перекладе, де у вас посилання. Тут бачите, це воно не перекладає, сам текст ось тут не перекладає. Хоча, якщо заходити на сайт, воно перекладає українською мовою. І самі, отут є планувальник. Я кажу, я ще буквально, оце тільки... коли там позавчора, то ще до кінця не розібралася, але є планувальник, де ти тут можеш щось запланувати, наскільки я зрозуміла, додати пристрій, якийсь, ну, наприклад, тут плануєш, я так зрозуміла, що воно може тобі відображатися, наприклад, і в телефоні, ось панель прикладів, навіть можна сюди підключити Google календар. Цікаво. І то на місяць, здається, 5 хвилин відео, яке можна... Так, відео, так. 120 хвилин на місяць.
У мене виконано все на 5 хвилин із 120 хвилин. 120 хвилин, які ти можеш, це квота транскрипції. Тобто ти можеш відео транскриптувати в тексті, якщо при потребі. 120 хвилин. І кожного місяця оновлюється. Ну, я так розумію, так, бо я тільки, ну, буквально під ще... Ну, так, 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 так. Ну, і ще один такий, видно, як я перейшла, ще так. Один повтор. Так, тут створення відео теж ще досить, тут є шаблони якісь певні, я пробувала створити відео, своє відео, воно говорить аватар, ну, там, правда, можна свій голос завантажити, але це платно, те, що безкоштовно відео можна створити, буде говорити аватар, але треба чітко розмір знаків, 1500, не більше 1500 знаків, я його ще не відкоригувала, не зробила, не зможу показати, бо було в деяких слайдах перевищення кількості знаків, і воно мені, на жаль, не дало. Ось тут, бачите, нажимаємо створити, тут можна відео до дошки, презентацію навіть можна, можна маркетингове відео, анімований пояснювач, ну, я, тут є багато чого, але я ще, ну, не створювала, бо, кажу, попробувала, але було забагато, і трошки уроки, школа не завжди дає можливість це попрактикувати. Те, що мені попало, те, що я практикувала, ну, пробувала принаймні. Звичайно, те, що і ви рекомендуєте, десь там пробую. Дуже багато всього цікавого, але не завжди, скажімо, наша ж робота дає можливість нам зі всім працювати. І, ну, і ще трошечки, на жаль, знання мови, щоб дуже було б набагато легше. Ну, але, можливо, хтось попрактикує більше, ну, бо те, що я ще просто не практикувала, більше показати поки що не можу, але, кажу, відео створювала, воно говорить, дійсно озвучує, але тільки ті, де відповідає символам. Там можна різні шаблони, там навіть можна завантажувати до відео, що повторні, можна завантажувати свої картинки. Та можна вибрати собі, яку тобі необхідну картинку, її можна завантажити. Кажу, воно мені не збереглося, бо в деяких слайдах було перевищення кількості знаків. Дуже дякуємо, цікаво. І це повтун, так? Так, так, повтун. Запишемо в нашу скарбничку. Бачите, які ви цікаві інструменти показуєте, навіть якщо і досконально ще не розібралися, але можна подивитися і, можливо, комусь це буде. Попробувати. Так, ну, кажу, там ще навіть такі, як от, що пише календар, ну, якихось спільних планування, можливо, теж тут навіть Google календар підключається. О, і сюди навіть можна, що, до речі, тут воно десь синхронізується, напевно, що з Meet, бо бачите, календар Google, і тут пише, ну, я поки що його не прив'язувала, але його можна синхронізувати і можливості транскрибувати онлайн-зустрічі в реальному часі. Тобто те, що говориться, вони десь там будуть. Запис буде. Запис, так. Ну, вже текстом, самим текстом. Текстом, так, так. Так. Попробувати. Ну, це все треба, звичайно, пробувати, щоб бачити, як воно буде працювати. Супер. Дуже вам дякуємо, що ви так активно приєдналися і ділитеся своїми доробками, своїми дослідженнями. Так, ну, я думаю, що ми на сьогодні вичерпали нашу адженду. Всі поділилися тим, що протягом тижня змогли зробити. Я бажаю нам усім здоров'я, щоб наша мрія здійснилася. Будемо продовжувати, у кожного свій фронт. Тримаємося, бережемо себе, нашу родину. І всього-всього найкращого. Дякую, що ви з нами. Дякуємо вам за таку можливість, принаймні, дізнатися щось нове, попробувати. Це дійсно цікаво. Хоча, до речі, ну, не всі колеги розуміють, для чого воно. І часом, хто каже, на що воно там тобі. Ну, є й такі.
Так, звичайно, ми не знаємо, але це невід'ємна частина нашого майбутнього. І якщо наші учні розуміються краще на цьому, ну, хотілося б хоча б відповідати рівню наших учнів та студентів, щоб знати, які можуть бути роботи і як вони можуть виконуватися, щоб... Що вони можуть використовувати, правда? Так, звичайно. Звичайно. Усім дуже-дуже дякую. І будемо продовжувати. До нових зустрічей, мої любі колеги. До побачення. До побачення. До побачення.